Дніпровські спортсмени в ударі. Повний комплект медалей привезли додому представники змішаних єдиноборств на двох всеукраїнських турнірах – в Одесі та Києві. Наші бійці неодноразово піднімалися на п'єдестал пошани. Всього в їхньому активі 16 нагород різного ґатунку. Із чемпіонами спілкувався наш В'ячеслав Куліш. Проходьте! Давай! 14-річний Денис Лушпаєв – один з переможців Кубку України з бойового самбо. На змаганнях у Києві юний спортсмен із Дніпра боровся тричі. Двічі виграв і один бій програв. У поєдинку за третє місце виклався на повну, каже юнак. Останній бій запам'ятався, бій за третє місце. Я виграв технічним нокаутом, давав лоу-кіки йому, проходи діяв. Він просто здався. А ось на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств ММА 17-річний Шакарин Гасімов виборов срібну медаль. У вирішальному бою переміг улюбленим прийомом, зізнається спортсмен. Перевів партер, забрав спину і зробив душаючий прийом. Не очікував, звісно. Сама підготовка дає себе знати. Був настроєний і морально, і фізично. Був готовий. Після чемпіонату України спортсмени продовжують активно тренуватися. Роблять це щодня, адже попереду у них чемпіонат світу. Очі сюди, сіли, зарядили, раз, два, уклон, раз, два, і розірвали дистанцію. Видите, уклон, оп, раз, два, і вийшли. Напередодні відповідальних стартів потрібно виправити помилки, каже тренер Олександр Сокол. Все літо в тренуваннях буде, в зборах будемо готуватися, підходити до цих стартів дуже серйозно. Ошибки, которые были допущены на соревнованиях, исправляем, улучшаем, чтобы на следующих стартах такие моменты не повторялись, и постоянно улучшаем свои навыки. Вже 1 серпня двоє дніпровських спортсменів поїдуть на юніорський чемпіонат світу з ММА у Софію. А у вересні ще четверо бійців з Дніпра виступлять на юнацькому чемпіонаті Європи з бойового самбо. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».